Підземними водами називаються води, що знаходяться під поверхнею землі та безпосередньо контактують з ґрунтом. Значна частина водних запасів планети знаходиться під землею. Вони мають важливе значення в сільському господарстві. Водонепроникний і водотривкий шар – це шар породи, у якого водопропускна здатність дуже маленька, тому вода не може просочуватися через нього. Між поверхнею ґрунту і водотривким шаром знаходяться ґрунтові води, а під водотривким – пластові води. Над верхнім водонепроникним шаром накопичуються ґрунтові води з надземних вод, що просочуються сюди з опадів. Вони знаходяться на глибині в середньому 2-5 метрів. Рівень ґрунтових вод змінюється залежно від погоди та безпосередньо впливає на сільське господарство. У разі щедрих опадів рівень цих вод може підвищитися настільки, що в глибших западинах вони можуть вийти на поверхню. І тоді їх називають внутрішніми водами. В період незначних опадів рівень ґрунтових вод значно знижується. З поверхні землі в підземні води легко можуть просочитися забруднювальні речовини. Тому ця вода не придатна для споживання в їжу серед населення. У підземному потоці води токсичні речовини переносяться на великі відстані, тому захист від забруднень має особливо важливе значення. Пластові води, в основному це є підземні води, знаходяться нижче водотривкого шару або ж між двома такими шарами. Вони не так легко забруднюються, їх нагромадження протікає повільніше, і ми цю воду використовуємо як питну. Для басейнових територій характерний стан підвищеного тиску пластових вод під дією двох водотривких шарів. Цю воду називають артезіанською. При бурінні артезіанської свердловини розкривають верхній водотривкий шар, і вода під власним тиском виривається назовні. Тріщинні води зустрічаються в тріщинах порід. На карстових територіях на основі тріщинних вод починаються карстові води. Береговий фільтрат зустрічається біля надземних проточних вод. Вода, що стікає в гирлі річок, проціджується шаром піску і гальки. Вона застосовується в технічних цілях.